Чудове розмаїття кольорів та незвичайних форм, які переплелися у дивовижних абстрактних композиціях. Все це можна побачити у роботах Григорія Вовка. Над цими полотнами автор працював останні 5 років. Абстракція, вона передає состояние вібрації і состояние музики тонов, состояние переживання, состояние чувства, которые испытывает каждый человек, только художник это может передать, и доносить до зрителя. Творчий шлях Григорія Вовка розпочався майже 50 років тому у Полтаві. Головною ж віхою установлення митця стало навчання в Одеському художньому училищі імені Грекова. Там майбутній майстер зрозумів, що творчі обрії треба постійно розширювати. Там мій сильно називається духовний інтенсивізм, в який входять як живопись абстрактна, так і мілкоцвітна скульптура, графіка, акварель і всі ці види, які чередують одна за другою, непрерывно. Связи получается то состояние переживаний внутрішніх, які я маю. До абстрактної творчості, яка представлена на виставці, майстер прийшов після довгих творчих пошуків. Я починав з реалістичного мистецтва, а потім ще в художественній школі. У мене були прогресивні преподаватели, які давали можливість, щоб ми, студенти, експериментували. І експериментував, я прийшов до определеному виводу і определен своїм формам, які я знайшов. Особливість абстрактного мистецтва у тому, що кожен може побачити на полотні щось своє, продиктоване, можливо, власною підсвідомістю. Я бачу емоції. Я сама малюю, тому для мене це дуже близько. Ці емоції – це те, що в людині в душі, і він це малює. У сучасному стилі, тобто це таке мистецтво, яке має кожен по-своєму розуміти, тому цікаво. Море, сонце. Чувствується, що це дійсний художник. Для меня импрессионизм – это в первую очередь образность видения художника. И здесь они представлены довольно ярко, скажем так. Виставка працюватиме до 18 травня. Кирило Фільчуков, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.